Ми знаходимося поблизу Білецького мосту, де будують водну арену Тернополя. Сьогодні до нашого міста приїхали представники Міжнародної федерації та Національної федерації водного спорту, і вони тестують першу чергу будівництва. Представники Міжнародної федерації каної вивчають проєктну документацію, оглядають будівництво. Тут дуже хороша локація, і можливо проводити міжнародні змагання ICF, чемпіонати світу, кубки світу. І проект дуже хороший. Водна арена в Тернополі готова на 85%, розповів експерт Аднан Алієв. Він назвав, що потрібно доопрацювати. Тут бракує відвідного каналу, який найголовніший. Далі щодо вишки треба доробити. Переробити кілька моментів. Ми вчора це обговорювали, Мартін помітив. Основа основ – це другий відвідний канал. Ще пастки, які потрібно. Думаю, організатори їх розставлять. Це важливо для проведення змагань. Стартова система і також все за проєктом виглядає класно. Якщо реалізують проєкт, все буде відмінно. Головний тренер національної збірної Юрій Чебан розповів, що Тернопільський водний канал має перевагу перед Київським і Дніпровським у геолокації. За його словами, міжнародні ветеранські змагання з веслування на байдарках планують на вересень наступного року. Ветеранський чемпіонат світу планується приблизно до 1000 учасників. І ще плюс сюди ж ми можемо додати глядачів. Тобто природньо, що глядачів буде немало. Якщо міська влада підключиться і розкрутить цей захід до рівня національного значення, то глядачів буде не менше. Ми хочемо отримати сьогодні представників федерації вимоги, які необхідні для проведення змагань. Далі ми проаналізуємо, яку техніку можна придбати, яку техніку можна орендувати або запросити спортсменів з інших міст, які могли б обслуговувати. До кінця цього року завершать першу чергу будівництва. Добудують трибуни, стартову та фінішну вишки, проведуть воду, електрику та інтернет. Наступного року, каже начальник управління капітального будівництва Віктор Кузяк, займуться водовідвідними каналами та інфраструктурою. Зробити елінги, поставити водонапірну башню, забезпечити очисні споруди, далі благоустрій зробити. Третій проєкт, інвестори заходять з харчоблоком, заходять з спортивним залом, заходять з готелями. Так що тут теж потрібно ще зробити такі локації для базування, навіть якщо не 100 країн на чемпіонат світу, нехай навіть 50. Це 50 потрібно наметів поставити, 50 спеціальних металічних конструкцій, де будуть зберігатися човни. Зараз будівельники завершують монтувати трибуни. Зараз іде монтаж ферм, покриття трибун. Досить складне, але цікаве. Найскладніше, напевно, були фундаменти, ґрунти досить нестійкі, але що справилися. Цього місяця, я думаю, накрити. Повністю накрити і старт, і фінішну вишку, і трибуни. Михайло Годимо розповів, після монтажних робіт перейдуть до благоустрою. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.